Вітаю! З 1 жовтня українці, які користуються електроопаленням, будуть платити за електроенергію за пільговим тарифом – 90 копійок за кіловат-годину. Зміни стосуються жителів приватних будинків з електричними котлами, а також квартир без газопостачання та центрального опалення, які, відповідно, обігріваються електроенергією. Пільговий тариф буде діяти виключно в опалювальний сезон – з жовтня по квітень включно. Граничний обсяг спожитої електроенергії за цим тарифом становить 3 тисячі кВт на місяць. За всю електроенергію використано понад цей ліміт, оплачується за стандартним тарифом – 168 копійок за кВт-годину. Щоб перейти на пільговий тариф, необхідно документально оформити зміну типу опалення. Інформацію про новий тариф, а також інформацію про пільгу повинно бути внесено в договір. В Херсонській області відкрилося перше в Україні підприємство з виробництва нанодобрив «П'ятий елемент», які підвищують урожайність рослин на 20-50%. Сума інвестицій склала $1.5 мільйона. Завод домовився про співпрацю з клієнтами з Литви, Словаччини, Чехії, Кіпру, Алжиру, Єгипту та Судану. На сьогодні це все. До зустрічі наступного разу, а наприкінці, як завжди, курси валют.